Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Ілля Забарний неочікувано може опинитися в гранді АПЛ. Red Bull купує зірку Шахтаря. Динамо Київ отримало нового футболіста у свій склад. Ярослав Ракицький здивував усіх вибором команди на наступний сезон. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Стало відомо, за скільки грошей Динамо Київ готово відпустити свою молоду зірку Тараса Михавко. Телеграм-канал «Ідеальне Динамо» стверджує, що захисником киян Тарасом Михавко активно цікавиться португальське Порту. Порту справді пропонувало 10 мільйонів євро за Тараса Михавка, як раніше повідомляв журналіст Ігор Циганик. Динамо вважає центрального захисника одним із головних своїх активів і хоче отримати мінімум у 2 рази більше, зазначає джерело. Президент столичного гранду Ігор Суркіс вважає, що Михавко коштує щонайменше 20 мільйонів євро, і дешевше відпускати його ніхто не планує. 20 мільйонів євро за Михавко звучить як якийсь несмішний анекдот, адже при всій повазі до захисника його рівень викликає багато питань, особливо враховуючи його постійні стабільні помилки в центрі оборони. До прикладу того самого Забарного Динамо цей час відпустило за 25 мільйонів євро в АПЛ. Але Забарний на той момент був на 2 голови вище за нинішнього Михавко, грав у Лізі Чемпіонів та був основним в збірній Україні. А от Михавко навіть не провів жодного матчу за головну команду. Тому про які 20 мільйонів говорить Суркіс, незрозуміло. За такі гроші цього футболіста ніхто не купить. І він, на жаль, продовжить грати в безперспективній УПЛ, замість того, щоб зробити крок вперед у своїй ігровій кар'єрі. Любі друзі, якщо погоджуєтесь з думкою, що ціна на Михавко дійсно дуже завищена, то поставте лайк цьому відео. Ілля Забарний може опинитися в одному із 2 провідних клубів АПЛ. Ліверпуль та Челсі зацікавлені в підписанні захисника Борнмута Іллі Забарного, повідомляє видання Тібер Футбол. Є й інші претенденти з АПЛ на 22-річного українця, але саме Ліверпуль та Челсі головні з них. Ці клуби є великими шанувальниками гри Забарного та стежать за його ситуацією. Щодо французького ПСЖ, то турецький клуб робив трансферні запити та вів переговори щодо можливого переходу. Однак офіційної пропозиції поки не було. Борнмут не хоче продавати Іллю, а сам він щасливий в клубі, проте його представників тримають в курсі подій. Якщо надійде гарна пропозиція, то українець покине свою нинішню команду. Серед усіх клубів претендентів на Забарного, на мою думку, саме Ліверпуль – це ідеальний варіант для нашого українця. У парі з Ван Дейком Забарний міг би стати справжньою бетонною стіною в обороні клубу. Тим паче інший основний захисник Конате може покинути мерсисайдців цього літа, і тоді місце в основному в Ліверпулі стане вільним. А от Челсі – це кладязь талантів для України, тому цей клуб краще обходити стороною. Щодо ПСЖ, то, на мою думку, це також непоганий варіант, але французька ліга при цьому набагато слабша за англійську, і чи буде Забарному там цікаво виступати – це питання. Та й ще на додачу не забуваємо, що за ПСЖ грає росіянин-голкіпер Сафонов, з яким Ілля, враховуючи патріотичну позицію, навряд чи поладить. А тому або ПСЖ треба виганяти Сафонова з команди, або купувати іншого захисника. Шановні глядачі, якщо б ви хотіли побачити Забарного саме в Ліверпулі, а не в Челсі чи ПСЖ, то поставте лайк цьому відео. Легенда Луганської Зорі Желько Любенович близький до того, щоб очолити клуб. Луганська Зоря розглядає варіант із запрошенням Желько Любеновича на посаду головного тренера команди, повідомляє видання ЮАФутбол. 43-річний сербський фахівець увійшов до шорт-листа претендентів. Інший варіант для керівництва клубу – це колишній тренер Віктор Скрипник. Якщо переговори з ним завершаться невдачою, то Зоря може зробити ставку саме на Любеновича, який добре знайомий з Луганським клубом. Повідомляється, що Любенович уже проводить попередні перемовини з потенційними новачками для клубу на випадок свого призначення. Нагадаємо, з листопада 2023 року до січня 2025 року Любенович очолював Минай з Закарпаття. До цього він працював у структурі Зорі, скаутом і помічником тренера юнацької командою Ю-19. Якби я б міг прийняти рішення замість президента Зорі Євгена Геллера, то порадив би йому вибрати саме Любеновича новим головним тренером клубу, а не Скрипника. Адже при всій повазі до Віктора останнім часом його результати в Ворсклі та Металісті 1925 були досить поганими. Його бачення футболу не досить актуальне під українські реалії. А тому виникає багато запитань, чи зможе він повторно показати успіх разом із Зорею.
Інша справа Любенович. Його минає богокрасою минулого сезону в УПЛ, коли хоч і вилетів в першу лігу, але при цьому показував гарний динамічний футбол для вболівальників. Та й враховуючи те, що Желько є легендою Зорі, у нього повинно вистачити авторитету, щоб достучатися до усіх футболістів клубу задля покращення ситуації в наступному сезоні. Red Bull хоче викупити головну зірку Шахтаря. Лівий півзахисник Шахтаря Кевін знаходиться у сфері інтересів групи клубів Red Bull, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За інформацією джерела, 22-річний бразилець є пріоритетним кандидатом на цьогорічне літнє трансферне вікно. Шахтар не має наміру продавати Кевіна, гірники вимагають з нього щонайменше 50 мільйонів євро. Відзначимо, що до основної групи клубів Red Bull входять Лейпциг, Зальцбург, Нью-Йорк та Брагантіно. Нагадаємо, Шахтар купив Кевіна взимку минулого року у Палмейраса за 12 мільйонів євро. У поточному сезоні він забив 8 голів та віддав 3 передачі у 35 поєдинках за Шахтар. При всій повазі до усіх клубів Red Bull, але навряд чи зараз їх рівень та статус вищий за Шахтар. Можливо, лише Лейпцига, але той, до прикладу, залишився без Єврокубків на наступний сезон, в той час як Шахтар хоча б буде грати в Лізі Європи. Ну а рівень австрійського Зальцбургу точно не кращий за Шахтар, а тому Кевіну немає сенсу покидати гірників заради цих команд. Тим паче у Шахтарі зараз він добре себе почуває, та при цьому, на мою думку, ще до кінця не розкрив увесь свій потенціал. Стало відомо, чи залишиться легендарний гравець Шахтаря Ярослав Ракицький в одеському Чорноморці. Одеський Чорноморець продовжив контракт з українським центральним захисником Ярославом Ракицьким, повідомляє видання «Та то таке». За інформацією джерела, також морякам вдалося домовитися про подальшу співпрацю з Віталієм Юраковим, Артемом Габелоковим, Богданом Білошевським та Олексієм Хобленком. Підтвердив інформацію про те, що Ракицький залишається в Одесі, і наставник команди, екс-партнер Ракицького по Шахтарю Олександр Кучер. Коуч зазначив, що Ярослав хоче допомогти Одесі повернутися в УПЛ в наступному сезоні, враховуючи потужну конкуренцію в першій українській лізі. На мою думку, це досить гарний вчинок від Ракицького, адже його досвід розуміння гри в захисті точно повинно допомогти Одесі підвищитися в класі в наступному сезоні. Ракицький навіть на фоні УПЛ суттєво виділявся, а що тоді казати про першу лігу, де футбол ще нижчого рівня. Хоча, враховуючи дефіцит оборонців в тому самому Шахтарі та, можливо, продажу Матвієнка, на мою думку, навіть зараз Ракицький міг би пригодитися гірникам. Його рівень точно не слабший за того самого Шабанова, якого зараз торгують донеччани. Любі друзі, а в якій команді ви б хотіли побачити Ракицького? Напишіть в коментарях нижче. В Динамо Київ з'явиться новий старий гравець. Центральний півзахисник футбольного клубу Віборг Джастін Лонвейк залишить чемпіонат Данії і повернеться до київського Динамо. Орендна угода 25-річного суринамця закінчується 30 червня цього року, а данський клуб не може дозволити собі активувати опцію викупу через фінанси. Спортивний директор Віборга Мац Агесен повідомив, що Лонвейк став справжнім лідером команди, але вони змушені повернути футболіста до України. Лонвейк – талановитий гравець та людина, яку дуже цінують у клубі, але ми не можемо дозволити собі активувати опцію, яка передбачена поточною угодою. Віборг бажає йому всього найкращого в майбутньому, сказав спортивний директор. Відзначимо, що в поточному сезоні Лонвейк провів 34 матчі за команду у всіх турнірах, в яких забив лише 2 голи та віддав 1 результативну передачу. Орієнтовна вартість півзахисника складає 900 тисяч євро. Джастін Лонвейк – це непоганий футболіст, але не справжній топ, щоб бути основним Динамо. Він не сильніший умовного Шапаренка, Буяльського чи Піхальонка, а тому його максимум на наступний сезон – це бути гравцем ротації в Динамо або ж піти в чергову оренду. Єдине незрозуміло, навіщо селекція Динамо взагалі запрошувала цього виконавця в Київ, якщо йому немає місця на полі. Черговий трансферний провал киян, але, схоже, висновків так ніхто ніяких і не робить. Любі друзі, у нас на цьому все. Дякую за ефір, з вас лайк та підписка на канал. До нових зустрічей, бережіть себе та Україну!